очень красиво, очень. Ну да, мы заходили, здесь стояли металлические. Да, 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 конечно. Это все, видите, как и просторно, и красиво. Заступниця міського голови разом з освітянами оглядає групи для дошкільнят, які облаштували за кошти міського бюджету. Новенькі ліжечка, яскрава білизна, столи, трансформери та шафи для верхнього одягу – все це отримали три дитсадки Покровська. Сонечко – один із них. Ще в 90-х роки ми отримували нову меблі, нові, дуже була потреба. Діти дуже задоволені. І саме сучасні діти, наші сучасні діти зайшли і сказали «Вау!». На все це з міського бюджету було виділено 1 мільйон гривень. Результат побачили і оцінили всі. В дошкільних закладах стало комфортно та затишно. Ми поговорили з батьками, які збирають меблі. Їм велика вдяка за те, що вони зголосилися зібрати у 6-му садочку меблі, тому що наша хозгрупа такого об'єму, який вона отримала меблі на всі заклади освіти, просто не витримує. Маємо вже гарний досвід, тому цього року ми вирішили закупити на всі ясельні групи от такий твердий інвентар, м'який інвентар. І будемо поступово оновлювати всі садочки і приводити їх до комфортних умов перебування дітей. Батьки вихованців дитсадка дружньо та активно прийшли на допомогу, зібрали та розставили всі меблі по групам. Попрацювали і татусі, і дідусі. Попросили допомогти, прийшов допомогти. Приємно побачити, що наші діти, кому діти, кому внучки будуть тут знаходитися в цьому. Прекрасной мебелью. На данный момент у меня уже третий ребенок в этот садик ходит. Двое старших уже в школу пошли. Садики обновляются. Я думаю, будет стоять долго, уверенно. Так что мебель хорошая. Впечатление пока замечательное. Дітлахам нові меблі до вподоби. До дитячого садочку вранці біжать із задоволенням та з великим бажанням вкладатися на обідній сон. В нашому садикі дуже красиво. Привезли новые столы. Мы с детками очень рады. У нас мягкие постели и красивая группа. Классные кровати, потому что они мягкие. Прийшли подивитися на оновлені групи і батьки вихованців дитсадка «Пролісок», адже саме сюди планують перевезти діток та вихователів. Ті умови, які вони від нас очікували, що стосуються меблів застарілих, їх оновлення, ми зробили. Зараз ми їх запросили, вони побачили те, що ми закупили, те, що ми встановили, відокремили групи для дітей з Проліску, тому вони побачили якість, задоволені. І обживатись на новому місці та ще й з новими меблями буде, безсумнівно, краще.